Відбудеться чемпіонат України в березні і також в лютому місяці, 16 числа, в Києві відбудуться Combat Games України, це ігри з єдиноборств. І теж буде сформована команда, яка поїде туди. І вони, в свою чергу, є відбірковими до всесвітніх ігор, які будуть в червні в Будапешті, в Венгрії. Моя сестра займалася боротьбою, мені багато з братів теж займалися, я теж займаюся. Це придає сили, ну, впевненості і все. От цього разу ти прийшла на змагання так само за перемогою, щоб потрапити? За перемогою, щоб стати першою.